23 квітня біля міської ради вже вкотре відбувся неофіційний мітинг пенсіонерів-чорнобильців, які виступають проти зниження чорнобильських доплат до пенсії. Ми сьогодні кричимо, щоб нас почули, щоб нас почула Верховна Рада, щоб нас почув Кабінет міністрів, щоб нас почув президент. Нас не можна знищити, ми український народ. Ми український народ і будемо добиватися своїх прав. Хай не думають вони, що народ буде мовчати. Ми об'єднаємося, об'єднаємо ще інші області, знайдемо, як це зробити. Будь ласка, ви керівники, ви вибрані від нас, від імені народу, то, будь ласка, захищайте нас. Присутні на мітингу збирали підписи в підтримку підготованого звернення до Уповноваженого з прав людини, до Верховної Ради України, міського голови Володимира Москаленка та народного депутата України Володимира Арешонкова. Вимоги стосуються проблеми нашої третьої зони, яку намагаються знімати уже декілька разів. Вимоги стосуються чорнобильських доплат, які знімають у нас і продовжують знімати. І чомусь роблять це тільки якось вибірково. Також мітингуючі підкреслюють, що прийнятий закон не є конституційним. Тож вони звернулись до міського голови з питанням, що саме зробила міська влада для того, аби відмінити рішення цього закону. Ми винесли це питання на сесії міської ради, як один проголосували звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів з тим, яких порушуються норми закону і що ми вимагаємо від уряду, територіальна громада нашого міста, нашої Коростенська. Чітко розписана Конституція, закон про Чорнобиль, все розписано, що зроблено. Відповідь є, що розглядається це питання і буде в Верховній Раді розглядатися. Ще одне питання, яке хвилює коростенців – можлива відміна третьої зони. Для того, щоб провести комплексну перевірку людей, спектральний аналіз ґрунту, води, треба велику суму, ну по таким неперевіреним даним 300 мільйонів гривень, щоб комплексно провести цю перевірку. У нас таких коштів немає. Цим займається держава. Ми будемо слідкувати за тим, яким же буде рішення Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо цього питання. Адже коростенці налаштовані серйозно. Ми будемо цього добиватися, дійдемо до Європейського суду. Якщо не доб'ємося тут, ми дійдемо до кінця.